наступної неділі. А, це ж голос країни, боже мой! Уся країна, затамувавши подих, чекає на цю подію. Ми вболіваємо за Юру! Ані, сперед! Ми рожі! Перший прямий ефір 5-го сезону. Якщо це все буде по-настоящему, то і люди це почувствують. Відтепер кожен з вас вирішує долю учасників разом з легендарними тренерами. Я пішов ва-банк і поставив все на це виступлення. Моя репутація в твоїх руках. Станьте творцями нової музичної епохи. До цього це шоу і створене. 16 героїв нашого часу боротимуться саме за твій голос. Ми будемо вболівати за нього двох синочком. Вся наша редакція за тебе. Неймовірні виступи. Мушу так бабахнути в прямому ефірі. Шокуючі перевтілення. Вона, ну, десь збросила около 8 кілограм. Та шалені вокальні експерименти. До цієї пісні абсолютно я не готова. Вони ладні на все заради перемоги. У мене один варіант пройти. Буде дуже боротися. Йому вже немає куди повертатися. Та лише тобі під силу змінити їхнє життя назавжди. Це реально для мене зараз переломний момент в житті. І вписати нове ім'я в історію своєї країни. Стучитесь і вам відкрою. Не пропусти! Вже за 7 днів. Відлік пішов.